Вітаю телеглядачів Інтера і великих, і маленьких з новим ранком. І сьогодні я готуватиму сирну запіканку. Маленький секрет моєї сирної запіканки – манка. Вона вбирає в себе зайву вологу і сиру, набухає і надає страві об'єму та ніжності. А от корисною запіканку робить домашній сир – чудове джерело повноцінного білку та кальцію. Начинка для запіканки буде складатися із 500 грамів домашнього сиру, також 3 ложки цукру, 5-6 ложок манки, родзинки і обов'язково 3 жовтка. Ще залишається додати ванільного цукру і можна вмикати. Допомагає мені мій комбайн. Він може і сік вичавити, і зробити ось так чудово збити білочки, замісити тісто і що завгодно. Він мій найкращий помічник. Суміш є. І тепер сюди треба обережно загорнути ось ці білочки, які я вже збила. І тепер форма. Ось. Вже я підготувала груші, видалила серцевину і сюди поклала курагу ціленьку. І тепер закладаю суміш. Така запіканка буде запікатися хвилин 40 за температури 160 градусів. І груші. Одна і ще одна. Для того, щоб зробити цю запіканку ще красивішою, ми накриємо її. Так. І тепер треба зробити ось такі дірочки для груші. Вважаю, що виходить просто чудово. Так, це тісто вже зайве. Так, все, запіканка готова. Чудово, все заліпилося. А ми з вами побачимося за мить, коли вона вже буде рум'яна і дуже красива, як я. Ось і готова моя запіканка. Я буду снідати. І сподіваюся, ви також зробите собі таку і поснідаєте. І вам буде дуже-дуже смачно. Залишається нагадати, що наш спонсор – торгова марка «Еко» – вибір кожної родини. А вашій родині бажаю смачного життя, солодкого майбутнього. Зустрінемося в ефірі Інтера. Па-па, до зустрічі!